З початку року за неповний перший квартал у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4 міста Миколаєва виписали пацієнтам понад 4,5 тисячі електронних рецептів на отримання лікарських засобів. Про це кореспондентам Суспільного повідомила медична директорка закладу Ольга Присяжнюк. З 1 квітня 2023 року їх кількість має зрости, адже від цієї дати електронні рецепти будуть виписуватися на усі ліки, вказані у державному реєстрі, а це близько 1,5 тисячі препаратів. Жителька Миколаєва Галина говорить, що лежала з дитиною в лікарні і застудилася. Прийшла до сімейного лікаря. Електронний рецепт для себе отримала вперше. Мені не виписували, я знаю, виписували моїм батькам по реімбурсації. Я телефонувала лікарю, вона виписувала нам, вони приймають там, від холестерину, від тиску. Алла прийшла зі скаргами на головний біль та погане самопочуття. Каже, що електронний рецепт набагато зручніший. Дуже заходиш в аптеку, даєш телефон і показуєш номер, вони дивляться в аптеці, і ніяких не потрібно більше рецептів, бумажок. Зараз я виписую вам рецепт на 30 днів. Якщо вам буде вас все влаштовувати з дозою, з підтримкою тиску нормального, то через 30 днів ви мені скажете, чи в телефонному режимі, чи на прийомі, і я вам випишу знов такий рецепт. Сімейний лікар Аліна Барінова говорить, що жодних проблем з опануванням процедури виписки електронних рецептів у неї не було. Все інтуїтивно зрозуміло. У різних містах і лікарнях стоять різні програми. У нас ЕВОМІС, раніше це була поліклініка без черг. Я заходжу на свою сторінку у свій кабінет, авторизуюсь і обираю пацієнта, створюю йому прийом, обираю ліки, там є список дозу, на скільки днів хочу призначити, скільки буде пацієнт на добу приймати, скільки разів на добу, і все, і підписую, і пацієнту йде смс-ка на телефон. Ольга Присяжнюк говорить, що процедура створення електронних рецептів добре відпрацьована. Їх виписують для отримання препаратів, що потребують особливого контролю, наприклад, антибіотиків або таких, що містять наркотичні засоби. Також вже 4 роки діє урядова програма «Доступні ліки», за якою пацієнтам виписують електронні рецепти для отримання необхідних ліків. Це дає можливість лікарю і контролювати, чи дійсно пацієнт приймає ці препарати, оскільки бувають ситуації, що рецепти навіть не погашаються, не отоварюються в аптеках, він тобі ж їх не купує. І насправді говорить лікар і розповідає, що він приймає таблетки. В подальшому це дає можливість так само контролювати і виписку самих рецептів, тобі ж, чи виписано, чи не виписано, чи є помилки, чи немає помилки. Це все для нас набагато зручніше. Такий рецепт за програмою «Доступні ліки» виписують для отримання ліків безкоштовно або з частковою доплатою на термін від 1 до 3 місяців. Є ще близько 300 лікарських засобів, каже Ольга Присяжнюк, для придбання яких рецепт не потрібен. Наприклад, від застуди або підвищення температури. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.